уже рады приветствовать в нашей студии. Олег Валерьевич, добрый вечер. Витаю. Добрый вечер. Мы наблюдали, да, в окне, как вы поздравляли с 8 марта сотрудниц нашего телеканала. Вот и Виолетта. Достался мне, да, спасибо большое. Ну, я прежде чем задать вам вопрос по темам серьезным и важным, все-таки, я думаю, у вас есть желание поздравить чарівних жінок нашої країни. Да, та, дякую за можливість в ефірі шановного 112 каналу привітати наших українських жінок. Для мене 8 березня, безумовно, це свято моєї мами, це свято наших бабусів, наших мам, наших дружин, наших доньок. І ті, хто пропонує скасувати це свято, посилаючись на якісь там причини, у них немає просто ні серця, ні совісті, і нормальні чоловіки такого пропонувати не можуть. Тому що нормальний чоловік повинен жінці щодня влаштовувати 8 березня, щодня влаштовувати свято, цілувати її, кохати, любити. І не тільки тоді, коли вона молода, а коли вона вже і не молода. Бо коли молоді красиві, то всіх люблять, а як трохи старші, то вже шукає чоловіка. То краще бути вірним на все життя і не шукати. Тому я всіх наших жінок вітаю із святом, любові, миру, сімейного затишку, дитячої уваги, підтримки. Сьогодні я був вранці у київському пансіонаті для ветеранів праці. Це люди, яким по 80, по 90 років. Вони залишилися одні із своїми проблемами. І тому бачили б ви, як приємно їм було отримати цю квітку, подарунок. І найголовніше – це увага і добре слово. Тому не шкодуйте доброго слова, не шкодуйте уваги рідним, близьким своїм, мамам, бабушкам. Тому що може статись так, що колись вам нікому буде сказати це добре слово. Тому, будь ласка, вітайте щодня жінок, любіть жінок. І 8 березня захистимо, це буде державним святом, ми не дамо його скасувати. Всіх українських жінок, найкращих, найлюбиміших, найкоханіших. І святом весни, і святом любові, і святом 8 березня. Ну и мы, конечно, весь коллектив нашего телеканала, мужская его часть, присоединяется ко всем поздравлениям. Ну и спасибо. Да, да. И вот в продолжении вот все-таки такой еще не совсем серьезной темы хотим поделиться еще информацией. Итак, какие времена, такие песни. Депутаты Полтавского облсовета пением поздравили женщин с праздником весны, а заодно удивили всех своих талантами. В комментариях к видео мысли пользователей кардинально разделились. Одним поздравление понравилось, а другие расценили его как государственный минор или отмечали, цитирую, звучание инструментов, выгрызает мозг, депутаты поют как пришельцы из параллельной вселенной. Давайте послушаем, чего. Чого квіти не в'януть, я спитав тебе, мила, ой, не в'януть, не в'януть, бо ти так захотіла. Надаровані квіти, загадаю з любов'ю, не зів'януть засіднів, будем разом з тобою. Ну, я, честно говоря, не знаю, кому не понравилось. Ребят, ну, коллектив этот не претендует на участие в Евровидении. Слушайте, вони мої політичні опоненти, ото що співають. Але я скажу, що співають непогано. А кому не понравилось, даже лобам не подобається. Які самі не можуть взяти гітару і заспівати своїй коханій жінці. А не вмієш на гітарі грати, ну то просто заспівай, як кажуть, акапельно. Тобто не треба, це велика проблема, це заздрість. Це, до речі, великий гріх. Що не зробиш, я сьогодні пішов на вокзал, на залізничний вокзал, де їдуть люди з усієї України. Ми разом із моєю командою зібрав фракцію. Наші депутати пішли на вокзал, купили квіти, роздаємо жінкам, зробили стрім у Фейсбуці, 90% коментарів дівчата всі падають, всі дякують, 10% дебілів, які розказують піар, там таке, сяке і так далі. Слухайте, жлоб'ю, зробіть самі такий піар, купіть хоч одну квітку, подаруйте бабусі квітку. Зробіть добру справу, а не заздріть і свою жовч випльовуйте назовні, засмічуючи нею всеє суспільство.